Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Радник Валерія Залужного генерал-майор Віктор Назаров дав велике інтерв'ю Дмитро Гнаб. Пише Омелян, генерал правильно наголошує, що оборона країни – це не просто вогонь у відповідь, це велика злагоджена робота всіх державних інституцій, підготовка ресурсів, правильні політичні рішення, запобігання війни, якщо її можна уникнути, або належна підготовка до війни, якщо вона неминуча. Те, що відбувається зараз, це спроби влади перекласти себе на військових відповідальність за втрати українських життів і територій під час перших тижнів повномасштабного наступу Красної Армії. Всі відчайдушні намагання руками ДБР зробити крайніми військових закінчаться дуже погано для ініціаторів, політиків і виконавців злочинних наказів, тим більше за більшістю з них в'язниця вже давно плаче. А кому хочеться зрозуміти, як треба було готуватися до війни, не потрібно навіть шукати прикладів в історії, а достатньо подивитися на сучасну Фінляндію. Влада цієї держави впродовж десятиліть займалася справжніми реформами, а не імітацією, будувала сильну державу. І при появі для них лише гіпотетичної загрози з боку Росії, вмить вступила в НАТО і почала копати шанси, мінувати кордони. Те, що нам казали робити ще в 2021-му, але нам було дуже смішно тоді. До речі, можна довго квати на 28 років корупції, лишень проблема в тому, що українській корупції вже 32 роки, і так виглядає, що боротися з нею доведеться новим, бо старі в чергове не справилися. Якщо в когось дуже багато вільного часу, присвятіть його перемозі України. А хто чим займався до війни і під час, всі все знають, цього разу фарт закінчився і випетляти на крові не вийде. Паралельно з цим Микола Бабенко пише. Новий міністр оборони Британії прибув до Києва та зустрівся з Зеленським. І Франції міністр оборони прибув у Київ, а ще до Києва з візитом прибув генсек НАТО Столтенберг. До чого б це все? ТЗЄ Інформ зазначає, генеральний секретар НАТО Столтенберг, міністр оборони Великобританії Шапс, міністр збройних сил Франції Лекорню приїхали пояснити історичному Зеленському, що заміна генерала Залужного безумовно не змінить відношення країн НАТО до військових потреб України, але змінить і дуже круто долю самого Зеленського. Через годину ту ж саму думку довів до Зеленського радник президента США з питань національної безпеки Джейк Саліван. Три закритих соціологічних опитування литовська агенція для Зеленського на протязі останніх 2 місяців. Говорять про повний крах політичних перспектив партії «Слуга народу». Очне президентське протистояння Зеленський Кличко 65-35%, Зеленський Порошенко 53-47%, Зеленський Залужний 15-85%, де 85% – це Залужний. З прогресуючим зниженням результатів Зеленського в усіх парах. Зеленського ще є шанс, але потрібно попрощатись із Єрмаком. Ультиматум поставили вибір за президентом. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!